всі рідні загиблих військовослужбовців погоджуються на однакові пам'ятники у пантеоні героїв на Миколинецькому кладовищі. Вдалося завершити роботи, які почали рік тому. Будинок на вулиці Київській, 7 – один з перших термомодернізованих у Тернополі. Волонтери з Білецької громади заквасили 400 кілограмів капусти для українських військових. На Миколинецькому кладовищі в Тернополі зібралися сім'ї загиблих військовослужбовців. Тут будують пантеон героїв. Згідно з проєктом, усі пам'ятні знаки мають мати однаковий вигляд, розповідає дружина загиблого бійця Галина Хорощак. Нас попереджали, що в разі поховання тут буде загальний меморіал. І, напевно, це правильно, бо він воював не тільки за мене, за наших дітей, а за всіх. Вони всі були однаково мужні, герої, і всі вони в наших очах найкращі. Кожен для себе має свого героя, який тут похований. У пантеоні похований також Артур Артем Харів. Його мати Жанна Балдюк розповідає, збиралися разом з іншими сім'ями загиблих військовослужбовців і вирішували, як має виглядати пантеон героїв. Вирішувалося, які мають бути хрести, вирішувалося, які мають бути фотографії. Навіть нам дозволили, що написано, от, може ви замітили на тих хрестах, є написані позивні хлопців. Це робилось так, щоб це історія України. Мати загиблого військовослужбовця Людмила Левків показує могилу сина. Каже, поряд із цією могилою встановили гранітні надгробні плити, які не відповідають проєкту пантеону. І що я маю? Як маю підійти? Буду ходила по її граніту, щоб підійти до фотографії чи до чого. Яку квітку можна поставити? Чи якусь ні квітки не поставиш, ні вазонка не поставиш? За словами директора комунального підприємства Тернопільської міськради ритуальної служби Сергія Тлумацького, гранітні плити на місці захоронення встановили вчора. Зранку охоронцем було виявлено заїзд працівників, які без дозволу, без погодження СКП «Ритуальна служба» розпочали роботи. Вчорашній день встановлені були гранітні плити без дозволу, без різних погоджень. На даний момент вони забрали, залили більше гранітом, поставили більший верх, саму площадку, забрали дійсно зелені насадження по праву сторону і по ліву сторону. Так бути не може. Ініціаторка проєкту «Пантеон героїв» Дарця Веретюк каже, це зробила сім'я, яка не погоджувалася встановлювати надгробок за проєктом пантеону. За її словами, проєкт обговорювали в червні під час зустрічі сімей загиблих з міським головою Тернополя. Пропонувалися їм різні варіанти. Пропонувалося його прізвищем найменувати вулицю в місті. Пропонувалося організувати сквер його імені. Пропонувалося їм місце зверху над пантеоном, відразу біля пантеону, але щоб, якщо вони хочуть інший пам'ятник, то просто на іншому місці це зробити. Мати загиблого військового, яка хоче встановити інший пам'ятник у пантеоні, телефоном повідомила, що про збори, які відбувалися сьогодні на Миколинецькому кладовищі, не знала. Жінка погодилася прокоментувати суспільному ситуацію пізніше. Нагадаю, у серпні розпочали роботи на місці для поховань військових пантеонів героїв. Пантеон облаштовують на 80 сотих землі на Миколинецькому кладовищі. На це із міського бюджету виділили 14 мільйонів гривень. Про це розповів Сергій Тлумацький. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Це в нас під'їзд, це в нас одні двері герметично закриваються, це коли вже холодно, закриваються і ці двері. Тепло в нас і затишно. Так що я особисто задоволена. Мешканка багатоповерхівки на вулиці Київська, 7 Ірина розповідає, її будинок утеплили у квітні цього року. 5 років тому тут замінили на металопластикові двері та вікна. Жінка каже, за утеплення своєї квартири заплатила 9600 гривень. Роботи розпочали у лютому минулого року та через війну призупинили, каже голова ОСББ Володимир Виваль. Сам будинок панельний, він сам по собі, сама конструкція є дуже такою, яка тепловтрати дуже великі. Ми зробили енергоаудит. За словами Володимира Виваля, утеплення багатоповерхівки коштувало 18 мільйонів гривень. Мешканці оплатили за всі роботи та матеріали приблизно 3 мільйони 650 тисяч від повної вартості. Решту, тобто орієнтовно 12 мільйонів 765 тисяч гривень – кошти Державного фонду енергоефективності. Ще 1 мільйон 825 тисяч відшкодувала міська рада, каже Володимир Виваль. Роботи тривали до квітня місяця цього року.
Коли ми розпочинали, тобто, самий проект, ціна проекту, тобто сума проекту в цілому була 11, майже 12 мільйонів. На стадії завершення робіт 18 мільйонів. Тобто, щоб ви розуміли, що 6 мільйонів виросли і ціни, заводи розбомбили ті, де ми проводили закупівлю мінвати, пінопласту. Згідно закону України, всі нарахування відбуваються на площу квартири. Тобто в законі так прописано, ми не можемо, тобто ні від кількості приписаних осіб, ні від площі фасаду і так далі. Якщо взяти по фасаду, то приблизно в нас вийшло 300 гривень метр квадратний на квартиру. У цьому будинку 215 квартир, 107 з них мають індивідуальне опалення, каже Володимир Виваль. Тут встановили індивідуальні теплові пункти, а також балансувальні клапани, якими регулюють температуру подачі тепла. Вони дають змогу економити, тому що ми тут регулюємо, відповідно, тепловий пункт також зменшує подачу теплоносія. Мешканці будинку, у яких централізоване опалення, очікують перерахунку оплати за теплопостачання, каже Володимир Виваль. Та вже написали звернення до Тернопільміськтеплокомуненерго. Адже порівняно з іншими будинками, які не утеплені, оплата за тепло мала б бути нижчою, каже він. ІТП встановлено, а фактично по лічильниках нарахувань не відбувається. Коли ми провели комплекс робіт з утеплення, з модернізації всього, не можна виставляти рахунки або навіть неправильно виставляти рахунки однаковим будинкам, який утеплений і який не утеплений. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. У Домі печалі прощаються з 28-річним матросом Тарасом Галатом. Траурною колоною люди йдуть до Миколаївського кладовища. На Алеї Героїв над Домовиною розгортають синьо-жовтий прапор. Тарас Галат був оператором відділення управління командира самохідної артилерійської батареї. Про це розповів офіцер обласного центру комплектування та соціальної підтримки Владислав Солтис. Ми зібралися тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому і рішучому воїну, оператору відділення управління командира самохідної артилерійської батареї, самохідного артилерійського дивізіону, військової частини. Поховали Тараса Галата на алеї Героїв Миколаївського кладовища. Тут тітка загиблого Галина Кушнір розповіла, що Тарас загинув 10 жовтня на Херсонському напрямку. Служив дронами, там вони керували, їхали в автомобілі і за паливом, і так попав в них той дрон російський, той так попав. Ну, разом з колегою були. От, той з тим побратимом разом. І так, що той побратим в дуже важкому стані був, але він вижив. А Тарас попало так, що несумісне з життям. Попрощатися з матросом прийшли рідні та знайомі. Серед них директор школи, в якій навчався Тарас, Олег Климчук. Тарас завжди запам'ятався тим, що він, ну, як каже класний корняк, був душа компанії, спокійний, ніяких зауважень чи якихось недоліків по відношенню до вчителів не було. Запам'ятався таким чуйним, добродушним хлопчиною. Спогадами про загиблого однокласника поділився Василь Телеп. Був життєрадісний, компанійний такий, навколо себе збирав друзів, веселий такий, ну, спокійний вчився в медичному десь в коледжі, ось трошки десь працював. І, ну, і потім я вже побачив по соціальних мережах, вже, що він вже в формі, вже на фронті. Ось. Шкода, дуже шкода, бо коли такі близькі люди гинуть. У загиблого залишилися мати та сестра. Тетяна Панченко, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Голова комісії з питань законності в Тернопільській обласній раді прокоментував ситуацію щодо виключення з фракції «Слуга народу» депутата облради Ігоря Жмінки. Станом на цей момент, коли ми записуємо це інтерв'ю,
жодного листа від депутатської фракції «Слуги народу» в обласній раді не зареєстровано, тобто нас не повідомлено, чи справді відбулося таке засідання фракції, на якому відбулося виключення одного з депутатів з їхнього числа. Тобто для того, щоб говорити офіційно і юридично, має бути відповідне подання. Нагадаю, 16 жовтня депутата обласної ради Ігоря Жмінку однопартійці виключили з фракції «Слуга народу». Підтримали таке рішення 5 із 7 депутатів. Про це повідомив один з інтернет-порталів. Сьогодні інформацію підтвердив член фракції «Слуга народу» Ігор Сополь, який, за його словами, голосував за виключення Ігоря Жмінки. Дійсно, відбулося засідання фракції на цьому тижні. Було питання поставлено на голосування. Так, 5 членів фракції підтримали. Це було задокументовано протоколом? Ну, звичайно. Причини виключення з фракції Ігоря Жмінки депутат не прокоментував. Сказав звернутися до керівника депутатської фракції Ярослава Захарківа. Аби отримати офіційний коментар та побачити протоколи засідання щодо виключення з фракції Ігоря Жмінки, ми упродовж 2 днів намагаємося зв'язатися з головою фракції в обласній раді Ярославом Захарківом. Він на дзвінки не відповідає. Сьогодні прийшли до офісу партії «Слуга народу» в Тернополі. Тут його не застали. Під час учорашнього інтерв'ю Ігор Жмінка розповів про те, що його виключили з фракції, дізнався із засобів масової інформації. Каже, жодних офіційних повідомлень про це не отримував. На запитання щодо можливих причин виключення його з фракції «Слуга народу» в обласній раді відповів. Можливо, це пов'язано з тим, що я зараз даю запити щодо преміювання посадових осіб виконавчого апарату, преміювання керівників комунальних підприємств Тернопільської обласної ради. Саме опубліковую, роблю запити щодо витрат на транспорт, щодо витрат на відрядження. Щоб з'ясувати причину виключення його з депутатської фракції, готує звернення до голови обласної організації партії «Слуга народу» Володимира Гевка та керівника фракції в обласній раді Ярослава Захарківа, каже Ігор Жмінка. Любов Макара працює прибиральницею в Білецькій школі. Зараз вона разом з іншими волонтерками чистить овочі. Ми чистимо моркву на даний час для квашення капусти. Потім дівчата на другій турі там труть. Любов розповідає, приєдналася до ініціативи у лютому 2022 року. Хлопці нас захищають, а ми свою долю вложуємо тим, що готуємо їм смаколики. Вже почищену моркву волонтерки труть на кухні. Цим зайнята Ірина Табаків. Вона працює кухаркою в школі. Саме Ірина в перші дні повномасштабного вторгнення зібрала волонтерську кулінарну організацію. Скільки харчів за цей час передали у різні підрозділи, каже жінка, не підраховували. Але розповідає, для передачі їжі цього року за свої кошти волонтери закупили 1000 5-літрових відер. Що люди дають, то ми й готуємо. Принесли фасолі, значить щось з фасолі готуємо. Готуємо переважно вареники, голубці, зрази різними значенками. У поліетиленових мішках вже потерта капуста. Її перемішують із морквою і висипають в бочки, в яких її будуть квасити. Коло бочок працює чоловік Ірини Борис Табаків. Чоловічої сили треба. Кинути 3 тих лаврових листочка, кинути 10 зернин перцю, треба рахувати, щоб все було так, як має бути. І трамбувати, щоб пускав усі. Борис пенсіонер. Чоловік розповідає, приєднався до ініціативи, щоб допомогти дружині та іншим волонтеркам. Волонтери готували не лише капусту, а й вареники 2 видів – з картоплею та з лівером. Як повідомила Ірина Табаків, сьогодні заквасили 400 кілограмів капусти і зварили 16 5-літрових відер вареників. Їх зберігатимуть у морозильних камерах, доки військові не звернуться до волонтерів за продуктами. За словами Ірини, зазвичай продукти передають раз на тиждень. Максим Сказків, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Thank you.
Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.